Поговоримо про геометричні фігури. Якщо до аркуша паперу доторкнутися вістрям простого олівця або до дошки доторкнутися крейдою, то ми отримаємо слід і отримаємо зображення точки. Точка не має вимірів. Вона не має ні ширини, ні довжини. Точки позначають великими літерами латинського алфавіту і читають: точка А, точка Б, точка С. Якщо продовжити відрізок МН в обидві сторони нескінченно, то отримаємо пряму. Пряма не має ні початку, ні кінця. В зошиті ми можемо побудувати лише частину прямої, тому що вона не має ні початку, ні кінця, а в уяві її можна продовжувати як завгодно довго. Пряма позначається або однією маленькою літерою латинського алфавіту, наприклад, А, або ж двома великими літерами латинського алфавіту – М та Н. І читають пряма А, або ж пряма МН, або ще можна прочитати пряма НМ. Побудуємо точки А і Б. І спробуємо провести через них пряму. Щоб провести пряму, користуються лінійкою. Прикладемо лінійку так, щоб було видно точки А і Б, і проведемо пряму. Ми провели пряму через дві точки А і Б. А якщо спробувати провести ще одну пряму, яка б проходила саме через точки А і Б? По-іншому прикласти лінійку неможливо. Якщо прикласти так, то ми проведемо пряму тільки через точку А. Так, тільки через точку Б. А якщо потрібно провести пряму через точки А і Б, то ця пряма виявляється єдина. Отже, запам'ятовуємо, що через дві точки можна провести тільки одну пряму. Спробуємо провести пряму через точку П. Пряму можна провести, наприклад, ось так. А чи можна побудувати ще одну пряму? Так, можна. Наприклад, ось таку пряму. Виявляється, що через одну точку можна провести багато прямих, тобто безліч. І всі вони перетинатимуться в одній точці. Наприклад, нехай це буде пряма А і пряма Б. Говорять, що пряма А і Б перетинаються в точці П. Точки можуть належати прямій або не належати їй. Наприклад, поставимо на прямій А точку К. Тоді говорять, що точка К належить прямій А. Або ж пряма А проходить через точку К. Також точки можуть і не належати цій прямій. Наприклад, точки А, Б, С прямій А не належать. Розміри зошита не дають можливість будувати відрізки великої довжини. А якщо уявити, що аркуш паперу збільшився до розміру стола або стадіона, такі поверхні дають уявлення про площину. Проте стіл або стадіон мають краї, а у площини немає країв. Вона безмежна, тому зобразити площину неможливо.